До вирішення проблем свого округу та покращення життя його мешканців народний депутат України, лідер партії «Відродження» Віктор Бондар підходить системно, максимально використовує усі важелі впливу, доступні депутату. Так, у Летичівському районі завдяки коштам благодійного фонду Віктора Васильовича, розвиток рідного Поділля та субвенціям із державного бюджету, які вдалося виділити саме за його сприяння, реалізується ряд важливих соціальних об'єктів. Перевірити, як ідуть справи, Віктор Васильович вирішив особисто під час візиту у Летичівський район. Першим відвідав дошкільний заклад номер 2 «Веселка», що відчинив двері після капітального ремонту. Я з таким задоволенням заїхав, подивився. От реально від таких об'єктів хочеться далі робити і робити, коли бачиш, що на виході. У відновлення роботи садочка народний обранець вклав величезну лепту. За його сприяння реконструювали котельню, забезпечили заклад необхідною побутовою технікою, посудом, іграшками. Дійсно, що ви не забуваєте дітей, завжди з нами, і така є реальна допомога. Ми були в свій час, наша громада Летичева, вам почесне звання громадянина Летичева. А зараз ми вам хочемо також подякувати і від нас, вихователів, основне від дітей, від батьків, від нашого цього колективу, хочемо вас запропонувати, щоб ви були нашим хрещеним батьком нашого дошкільного навчального закладу. Ви вже є, ви нам скільки допомогли і подарували. Дійсно, словами цього якби все не розкажеш. Батьки дуже-дуже задоволені і діти чекають. У нас завтра, до речі, перший день і ми починаємо працювати. Супер, дуже дякую. Дуже рози і всього здоров'я, миру, всього найкращого. У Веселці функціонуватиме 3 групи, у яких отримуватимуть дошкільну освіту 60 діток. Сьогодні, будучи вже головою громади, я відчув, що ця людина працює для громади. Що цікаво, що Віктор Васильович працює не на публіку, він працює для людей. І люди це відчувають, і я як голова громади йому за це дуже вдячний. Знаєте, я просто дивуюся, що дійсно не на полі. Людина працює для людей і працює на майбутнє. Він каже, ми вкладаємо там, де ми бачимо перспективу, де ми бачимо розвиток дитини і громади. Я йому дуже за це вдячний. Дякую дуже. Робота довгоочікуваної веселки допоможе вирішити проблему із чергою у садочки. До того ж, діти відвідуватимуть максимально сучасний та комфортний заклад. Інвестиції в дітей, без інвестицій в дитячі проекти, в спортивні проекти, в проекти культури, то по суті, а що ми завтра отримаємо? Ми ж все ж таки хочемо зберегти Україну, а Україну, щоб зберегти, треба щось закласти дітям в голову на майбутнє, що ця країна розвивається, що в цій країні є щось позитивне, є якісь гарні настрої, є якісь гарні враження. І от діти, коли в такі об'єкти, як цей дитячий садик, будуть приходити, коли там і зроблене приміщення, і тепло, і гарні продукти, і починаючи від дитячих майданчиків, закінчуючи дитячими кімнатами, ну все продумано під дитину. Ну, про такі об'єкти ми в дитинстві навіть не мріяли. Тому хочеться такі речі робити, і воно безумовно дає і настрій, і не тільки дітям, а головне і батькам. Батьки починають так само вірити в те, що в цій країні щось може змінюватися. Ну, я завжди звик тільки справами доказувати і показувати, що можна щось міняти. Віктор Васильович продовжує підтримувати і талановиту творчу молодь. А тому під час візиту у Летичів відвідав хореографічне заняття новоствореного танцювального колективу у районному будинку культури. Клас для занять народною хореографією обладнали силами місцевого бюджету. Ми зробили такий гарний, чудовий зал для цих діток. Ці діток, що нас, подивіться на їхні оченята, як вони горять, і це для них величезне щастя. У свою чергу народний обранець пообіцяв допомагати юним танцівникам із пошиттям костюмів та поїздками на виступи. Переконаний, лише у гарній співпраці з місцевою владою можна досягнути успіхів на користь цієї громади. Ті, хто розуміє, що має бути співпраця, то там і виходять добрі справи і гарні результати. Треба думати все ж таки про реальну економіку, про реальні діла, про реальні справи. От одна з таких справ ми бачимо. Громада вирішила, громада знайшла бюджет, знайшла кошти, а ми допоможемо обладнання, костюми, поїздки, практично те, що ми робимо кожен день вже 5 років підряд.
Ми знаємо, що ваші слова не розходяться з ділом. Ми знаємо, що так воно й буде. Гарним прикладом тісної співпраці депутата та керівників селища і району стало відкриття влітку меморіалу пам'яті загиблих героїв за цілісність, незалежність та волю України. Наразі поруч за сприяння народного депутата України Віктора Бондаря будують церкву. Ми раді, порадійте ви плодами своєї праці. От я сподіваюся, що таких людей, як ми, є багато. От сподіваємося, що і таких депутатів, бажаємо таких депутатів побільше і людям по цілій Україні. Пам'ятник та церква стануть своєрідним духовним центром селища, де кожен зможе знайти розраду у щирій молитві та вірі. Церква є церква. Скільки разів, скільки ми вже будували по наших районах і допомагали реставрувати церкви, будувати, і кожен раз заходиш, і все одно ти розумієш, що це наше життя, наша Україна. Без нашої української православної церкви нічого не буде. Якщо ми не будемо думати про свої традиції, не будемо підтримувати Дух Божий, то нічого не зміниться. Підуть діти тоді непонятно куди, підуть дорослі непонятно куди, і закінчиться на тому Україна. Тому я завжди підтримую проекти такі. І от заходиш і відчуваєш, що ти своїми руками створиш те, куди люди будуть приходити ще десятки, може й сотні років. Завершити зводити духовний храм планують найближчим часом. Фінішують роботи до кінця року і на іншому об'єкті. У тепле обрання коштом державного бюджету одягнуть частини навчально-виховного комплексу номер 1. Завдяки Віктору Бондарю на НВК спрямували 1 100 000 гривень. Дуже добре, що ці гроші виділені, і я думаю, що буде ремонт зроблений, і таким чином буде утеплений, і діти будуть комфортно себе відчувати в цьому прекрасному, чудовому навчальному закладі, як ліцей. Я думав, з Віктором Васильовичем, він сказав, я ні цю школу, ні взагалі ваші школи, дитячі садочки без нагляду не залишу. Загалом, за сприяння народного депутата України Віктора Бондаря, у навчальних закладах області втілюють у життя енергоефективні заходи. Ми, по суті, маємо практично кожний садик, кожну школу довести до такого логічного, правильного завершення в ремонтах, обладнанні, опаленні і так далі. У нас, на жаль, всі проекти були радянські, і тоді ніхто не думав про вартість газу, про вартість опалення, про вікна, про дахи. А по суті, сьогодні нам на голову воно все впало, і за останні там 20 років таких капітальних коштів не виділялося. Ми, по суті, перших 2 роки, коли пішли в цю програму модернізації і енергозбереження. Ви бачите, скільки вікон поміняли по всіх районах наших, практично в кожному дитячому садику, в кожній школі. Ви бачите, скільки зроблено проєктів по заміні дахів, особливо в садиках. Зараз робляться проєкти по утепленню приміщень, по заміні котельного обладнання практично по всіх школах, садиках. І я думаю, що рік-два і ми цю програму закінчимо. Наступним кроком у роботі буде покращення внутрішнього стану закладів освіти, зауважив на завершення зустрічі народний депутат України Віктор Васильович Бондар. Зазначив, буде робити усе, аби за кілька років створити належні умови для навчання та виховання міської та сільської дітвори.